Вулиці Велика Морська насмерть збили жінку. Вихованці інтернату номер 6 отримали подарунки від американських родин. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. На вулиці Велика Морська водій автомобіля «Мерседес» насмерть збив жінку, яка переходила дорогу у невстановленому для цього місці. Я йшла Великою Морською, несла собачку на стрижку до грумера. Перейшла дорогу по пішохідному переходу. Це було десь близько 11:10:40, 10:50. Почула гучний звук, тріск, бах такий. Повернулася і побачила, як летить тіло жінки. Бампер летів від машини, спочатку впав бампер, потім впала жінка. Машина на сильній швидкості їхала, не гальмуючи. Уже після того, як тіло впало, через кілька секунд загальмувала машина. Вискочив водій з машини, він в паніці був, до мене підбіг, розгублений. Почав говорити мені: «Ну ви ж бачили, що вона переходила дорогу у невстановленому місці». Я говорю: «Я не бачила, я тільки чула, на якій ви швидкості їхали». Дівчата з салону викликали швидку. Ну буквально я попила у них водички, дуже швидко, 5-7 хвилин вийшла на вулицю, поліція приїхала та швидка. Близько 15:00 на місці події працювали поліцейські. Подію кваліфіковано за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі сроком до 8 років. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Привітання з Лос-Анджелеса, Сіетла та інших міст Сполучених Штатів Америки. Дітям з Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 6 вручили подарунки, які надіслали американські родини. 16-річна Аліна Горбачова навчається у 10 класі. Школярка згадує, минулого року учням спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 6 також надсилали різдвяні подарунки з Сполучених Штатів Америки. Минулому році ми отримували подарунки від американських сімей. Там були солодощі, шкільні приладдя, речі, іграшки. Нам дуже все сподобалось. У спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 6 навчаються діти з вадами слуху. Більшість навчаються у середній школі. Є й дошкільні групи, де виховують дітей від 3 до 6 років. Минулого року учням вперше надіслали подарунки родини з Америки. Ця ініціатива належить організації «Heartbeat». Це коробочки, подаруночки, які діти з Каліфорнії, Вашингтону, штату Вашингтон, місто Сіетл, і з інших частин Америки збирають поіменно для цих дітей. Кожному поіменно вручать подарунок, який збирали також звичайні родини, звичайні дітки, які живуть в Америці. Хтось російськомовний, хтось ні, але вони збирали це з любов'ю, і вони передають різдвяний настрій для цих діток. У більшості подарунків там матеріальні речі якісь, може канцелярія якась, може якісь речові подарунки, і, звичайно ж, якась часточка від діток з Америки, це може бути хендмейд. У організації «Heartbeat» працює Анастасія Поло. Жінка родом з Вознесенська, зараз живе у Каліфорнії. У травні 2019 року приїжджала до Миколаєва, познайомилась з учнями цього інтернату. Перед врученням подарунків дітям вімкнули її відеозвернення. Сьогодні передаємо привіт. Кастинг ти отримаєш подарок сьогодні. Наприклад, отак подарок для тикач Кирил. Кирил, ти сьогодні отримаєш подарок. Я сподіваюся, тобі все подобається. Тому що сім'я, яка робила його, вложила туди більше, ніж просто подарки, вложили своє серце. Подарунки підписані для кожної дитини. Вересні ми подавали списки наших дітей. У нас 104 дитини, і кожен з них отримує подарунок. Це буде велика радість для дитини, бо це несподівано, це дуже цікаво, і вони будуть задоволені. Школярам вручають подарунки. Розгортає свою коробку і шестикласниця Вікторія Васильєва. Дівчинці подарували сумку, набір олівців та солодощі. Я чекала подарунок, отримала його, рада і щаслива. Учні інтернату, аби віддячити за подарунки, підготували програму під назвою «Країна необмежених можливостей» з піснями, танцями та пантомімами. Ви
сонце царіве. На цьому ранковий блок новин завершено. Наступний випуск о 13:30. Побачимось.